і активно гонять їх в піхотні атаки проти наших побратимів. Плюс до того почала активно працювати їхня авіація, полюючи за нашою бронетехнікою, намагаючись бити по наших тилах, але й навзаєм і ми активно б'ємо по тилах і по логістиці російських окупантів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ворог намагається посунути сіру зону в нашу сторону і відбити опорні пункти, які він втратив за крайні декілька місяців.